Олена Тимчук – жителька села Добра-Криниця Баштанського району. У жінки двоє дітей. Двоє учнів Добро-Криничанської загальноосвітньої школи. Жінка розповідає, що в школі другий рік поспіль немає вчителя інформатики. А в цьому році зі школи пішла і вчителька фізики. Випускний клас і треба десь поступати. І для цього ж треба інформатика. І в будь-якому інституті, і кругом требуються ці знання комп'ютера і інформатики взагалі. Причин, чому кількість вільних вакансій у школах області зростає, декілька, говорить директорка департаменту освіти і науки Олена Удовиченко. В сільській місцевості це необхідно забезпечити молодих фахівців і фахівців житлом з теплопостачанням, електропостачанням. Велика черга на житло в міській місцевості педагогічних самопрацівників. Крім того, молоді фахівці, їхня зарплата значно відрізняється на сьогодні від фахівців, які мають досвід, стаж, категорію, певну кваліфікацію. Таміла Іщенко, заступниця директора з навчально-виховної роботи Добро-Криничанської загальноосвітньої школи, розповідає, що проблема з кадрами у їхній школі існує останні 2 роки. Вчитель по фізики у нас була, їздила з Виноградівки. Зараз вона директор школи, вона не може так багато уроків, то там багато, вона не може так вичитувати. Ну, в минулому році вчителі брали, донавантажували вчителів, у яких нам годин було мало, то ті пробували викладати інформатику. Директорка департаменту освіти і науки Олена Удовиченко говорить, в області налічується 326 ситуацій, де предмети викладаються не фахівцями з державного стандарту загальної середньої освіти. Це в основному в загальної цифрі складає 3,6 по області. Звичайно, це впливає і на якість освіти, на результативність навчальних досягнень. Заступниця директора з навчально-виховної роботи Добро-Криничанської загальноосвітньої школи Таміла Іщенко говорить, якщо вакансії так і лишаться вільними, і викладати фізику та інформатику у школі буде нікому, діти можуть не отримати свідоцтва та атестати. Працюють, намагаються, їздять, запити роблять. Начальниця відділу освіти молоді та спорту Баштанської районної державної адміністрації Олена Білова говорить, питання з вичитуванням предметів у Добро-Криничанській загальноосвітній школі в цьому році вирішать. Можливо, будемо долучатися до просити інші заклади за сумісництвом, щоб принаймні випускні класи у нас були закриті, діти отримали знання. Тому наразі над цим питанням працюємо. Програми щодо надання вчителям житла є, але реалізувати їх можна або за рахунок бюджету села, міста, або власним коштом людини, яка бажає працювати в школі, розповідає директорка департаменту освіти і науки Олена Удовиченко. Сьогодні за законом України про освіту органи місцевого самоврядування повинні забезпечувати умови для всіх учасників навчального освітнього процесу. Виконуюча обов'язки сільського голови Добро-Криничанської сільської ради Тетяна Недбайло розповідає, що на балансі сільської ради будинків немає. Ніхто не звертався за житлом у сільську раду. І житла у сільській раді як би такого немає, щоб виділити там квартиру, або навіть будинків взагалі немає. І таких коштів, щоб виділити, купити житло на даний час, ну, середня оцінка будинка там, чи 5 тисяч доларів у нас на території сільської ради. Так що сільська рада такими якби коштами не розполагає. Село Добра-Криниця не входить до об'єднаної територіальної громади. Тетяна Недбайло говорить, що повноважень у неї, як у виконуючої обов'язки сільського голови, щоб купувати будинки для вчителів, немає. Це повинно освіта клопотати перед сільською радою для того, щоб сільська рада на слідуючий рік заклала в бюджет сільської ради для того, щоб сюди прийшли молоді вчителі на чи ремонт, чи покупку житла для вчителів. Начальниця відділу освіти молоді та спорту Баштанської районної державної адміністрації Олена Білова говорить, за останні 4 роки не працевлаштувалося жодного вчителя фізики чи інформатики. Будемо співпрацювати з усіма і сільською радою, і клопотання писати, і звертатися, якщо будуть які пропозиції. Є такі можливості, можна долучитися, можна приїхати, раду зустрінемо і, звичайно, забезпечимо повністю і роботою, і будемо вирішувати, долучатися до вирішення проблеми житла. В цьому році всі школи Миколаївської області почнуть роботу вчасно, 2 вересня. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.